Моє вітання. У нашій студії знаходиться командир відділення роти тероборони пан Павло. Сьогодні будемо говорити про його історію. Пане Павле, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу переходячи до теми нашої розмови, хочу розпочати з того, що коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України 24 лютого, чим ви займалися, власне, де ви були, де вас застала війна? Я був на зміні на заводі, я працюю на Запоріжсталі, в Мартеновському цеху, підручним сталювара. Це була така, ну, досить шокуюча новина, ми саме там наші технологічні процеси там виповняли, там саме випуск сталі, плавка у нас була. Я закрив льотку, сталевипускне отверстя, якщо російсько, ну, сталева льотка, хай буде так правильніше. І отже, виходжу, телеграм відкриваю на телефоні, для мене шок був повніший. Я спочатку, розгубився, да, я думав, це фейк якийсь, ну, думав, телеграм, всі знають, що це російська, так сказати, месенджер там такий, я думаю, ну, якийсь вброс, фейк, щось думаю, ніфіга себе, кацапи оборзіли, вже взагалі. І по всім телеграм-каналам, я ж, дружина сама повинна моя була збиратись на роботу, вона працює в Запорізькій лікарні, в одній з запорізьких лікарень. Я їй дзвоню, кажу, так і так. Вона, та ні, нічого не чула, їду, все нормально, все гаразд. Я кажу, ну, включи там приймач який-небудь, що там добре. Потім колеги по роботі, те ж саме ж. Да, ну всі в шокі, ні, та і со мною теж там колега, і з нього в Києві є родственники. Він їм позвонив і кажуть, все, кінець, вибухи, не знаємо, що робити. Отак от. Ну, а я в житті в мене був контракт-резервіст саме з нашої 110-ї бригади, тобто я знав, куди я повинен буду їхати. Ну, зразу знайомим понабирав, всі ж теж не знають, що робити, всі збираються, їдуть, така трохи, якби, каламбур, сумбур, така паніка була. Ну, я зміну закінчив, взяв речі і поїхав в розташування підрозділу. Тобто одразу не зволікали, знали, що будете захищати? Ні, саме так, так, я зразу взяв речі, що в мене там було, якби, якось трохи ми займалися, тренувалися до цього, якби, ну, я був готовий захищати нашу землю. У мене трохи там спорядження було своє. Все взяв і поїхала. Як сказали рідним, дружині, про те, що готові і хочете захищати Україну? Ну, дружина була готова, бо вона знала, це вже, якби, на один рік ми тренувалися. Опять-таки, я ж знов-таки, да, мене, я десь року, наверное, з 18-го активно по військовим зборам ходив, потім вже ж контракт зі 110-ї бригадою, контракт резервіста був, заключив, уклав. І дружина, якби, була готова, що я... Вона так сприйняла, ну, трохи там помог їй там документи, речі, там сумку, так звану тривожну валізу зібрати. І все. Які думки в той момент виникали? Чи була думка, можливо, дружину, дітей евакуювати за кордон? От як обговорювали? А ось у мене була така думка там, ну, за кордон там, чи кудись. Дружина навіть різ відказалася, сказала, я з нашої землі нікуди не поїду і все. Я буду тут і на свидання. Я працюю в лікарні. Мені треба буде тут бути, знаходитись в лікарні. Отак от. Син тоді, в мене старший син, він саме строкову службу проходив у місті Миколаїв. Він теж був на службі. Син також одразу знав, що буде захищати без питань? Син він строкову, саме строкову службу. Він сам пішов від військкомат, він там не бігав, він казав ціленаправлено, що я піду служити строкову службу. Ну, на превеликий жаль, його було поранено, і зараз він комісований. У нього важке, серйозне поранення було, і він далі не може за станом здоров'я проходити військову службу. Вам, як батько, коли знали, що ви йдете захищати, але що і син буде захищати, чи нервували, чи от були звісно, спокійні? Звісно, нервувалися. Там, отож, це, звісно, ті події, він проходив службу у місті Миколаїв 7 березня, коли ракета влучила рядом біля них, і зв'язок пропав. Ми довго потім знайшлися, нам з шпиталя там перетовгонували, сказали, що він знаходиться на лікуванні, живий, цілий. Це добре, поранення важке. Як син сприйняв те, що він отримав поранення і що далі не зможе захищати батьківщину? Ну, це для нього така була новина погана. Він теж поривається в ТРО, ДФТГ, там от ті добровольчі формування територіальних громад. Ну, йому ж лікарі кажуть, синку, трохи відновися,
І Миша йому теж каже, ну тобі там, ну, черепно-мозгова травма, мозкова травма серйозна. Ще там потребує операції в майбутньому. Ми от не так давно були на консультацію лікаря-нейрохірурга. Він каже, да, операція потрібна, але трохи пізніше. А зараз розказав, що треба робити і чого не треба робити. Син зараз вдома, забрали вдома, можливо, до лікарів? Так, він вдома, все, він вдома. Він зараз йому відновлюється на заводі, він теж працює на Запоріжсталі. Йому відпустка, зараз він відпуститься. Так от. У вас один син? Двоє, другий молодший, в дев'ятий клас іде. Як от дивиться, наприклад, батька старшого брата? Та він теж, він був у нього, ліцей-захисник, він якби туди поривається. Зараз трохи, от якби він каже, та може краще, може у медицину піду, бо це ж таке, вважу його, от у нього є таке роздвоєння, перепуття, так би мовити. Але хоче наслідувати. Да, так, він хоче, а можливо, все-таки в медичний піде кудись. З медициною пов'яже своє далі. Так він казав, да, я піду в ліцей захисник, подивлюся, піду і буду військовим, не сподобається, не піду, не буду військовим, таке. У нього теж ж, це ж такий вік в них зараз. Таке ми знаємо, розпуття. Ви також травму отримали, так? Ну, так, да, є, ну, такі, було, так. Да. Ваші травми не тяжкі, зможете далі продовжувати? Звісно. Тільки як лікарі відновлю рух в повному обсязі у кінцівці, в руці, тоді зразу поїду. Таке. Я, на жаль, не буду і не можу казати обставини поранень, бо у нас ворог такий підступний, і він слідкує, і він просто цю інформацію може використати проти нас. Да. Тому обставини, нічого не можна таке казати. Ви зазначали, що коли дізналися про початок повномасштабної війни, то і зі знайомими говорили, пішли, скажімо так, самостійно, чи, можливо, і знайомі хтось з вами разом пішов? Ні, ну, в нас, от, ну, я, звісно, прізвищ з певних причин не буду позвати, але багато знайомих з бригади, теж там много хлопців пішли. Навіть ті, яких я от не очікував, що вони підуть. І навіть не то, що там підуть, а іменно самостійно, що добровольцями підуть. Там, і скажуть, ми військомати в черги, там, їх там мені дзвонили, там, їх відправляли свої військомати, вони знову приходили, там, казали, ні, поки давайте ми пізніше, вони знову приходили. І всі згодом розійшлися по підрозділам Збройних сил України різних, і тероборони. Ну, тероборона саме це ж род сил Збройних сил України. А іменно саме от вони тероборону, да, нашу, в наші сили тероборони, і по іншим там бригадам бойовим розійшлися. Всі мали військовий досвід? Чи були ті, кому довелося вчити? Були ті, які строкову службу в свій час не служили, там, взагалі там, той автомат бачили тільки на картинці, чи з моїх розказів, бо я так часто на роботі теж там, тож, хто цікавився, розповідав, що знаю. Таких, ну, і досить багато було таких. От, і зараз я був здивований, теж, от, коли ж ми приходили, формувалися, оце там, ну, дуже багато було хлопців таких, що, ну, і 20 років їм не було, вони прийшли, і самі прийшли. Я так, ну, здивований, бо і старший, більш старший віка, там і 50 є, і 55 років, і під 60 там є у нас. І всі виконують свої обов'язки, служать. Ви коли пішли нести службу, то доводилося вам, можливо, проходити перенавчання якесь? Ми, ну, тут, щоб брати взагалі мене, я як би мовити, я зараз спробую сказати, я по зборам військовим там я, ну, жодних не пропускав, я все время їздив на ці збори. Воно якби допомагало тримати себе форму. І ми з однодумцями збиралися, тобто от в Запорізькому об'єднаному міському військоматі ми збиралися, нам пускали на територію, давали, ми тренувалися там. Потім я власник зброї, придбав зброю саме для того, щоб навички були. Ну, звісно, як через дозвільну систему, все як положено. Мисливський нарізний карабін на базі АК. І їздив на стрільбища, на тіри, на полігони, стріляв. Була така сложність, трудність, що от досвідчених інструкторів не жовся. Ми більш займалися самопідготовка. Багато з того, що ми робили, воно взагалі, як виявилося, нам і не треба.
ну, как би, цікаво знати, щоб не прихи, і вміти, що, але не знадобилося. Как би, ну, от, ну, трохи не тим ми займалися, как би, краще. Ну, плюс я дуже в волонтерській організації там, стояв теж з меддопомогою, ми займалися, навички меддопомоги у мене так, неабійки, і тренінги меддопомоги, це дуже знадобилося, і як би така от, і я жалію, що раніше не знав я, що таке, це, ну, ну ж, ми як би, от саме меддопомога якось відкладалася на задній ящик. От в школі я якось тоді, та це дівчата, хлопцям це не потрібно. От, якщо взяти, у нас це було ДПЮ предмет, допризивна підготовка юношей. От ми там взагалі нічого не вчили в школі, а зря, дуже зря. Бо ці знання, ні, от, як кажуть, ці знання рятують життя, і саме воно так і є. І наскільки ти можеш собі чи побратиму, там, не дай Бог, оказати медичну допомогу, наскільки вона якісна буде, залежить, звісно, залежить життя в майбутньому і наслідки травм. На вашу думку, які нині навички треба військовослужбовцям опановувати 100%, окрім медицини також? Ну, медицина, я наголошую, це 100%, ну, це... Плюс загальна фізична підготовка, це дуже важливо там. І не треба гнатися там, іменно там жать 200 кг на груді такого плана. Да, сила потрібна, але без фанатизму. Бігати. От біг – це добре, це витривалість така фізична. Більш, я би ще мовив, психологічною стойкості займатися, от як би так мовити, бо іноді стрес і така, от воно тяжко. Матеріальну частину треба вивчати, це звісно. От все, що бачиш, от все і вивчай. Воно краще, як я казав, краще знати, і не знадобилося, чим знадобилося і не знати. Вучно стріляти, це теж такий навичок, що буде не зайвим. Ну і копати. Звісно, копати. Що бо вам? Наша, я так ставлю, наша земля нас береже. От, дійсно, наша земля нас береже. Це так і є. Що вам особисто давалося найпростіше, а можливо, що найскладніше? Зараз під час служби? Так, так. Та я от навіть найскладніше це техніка, да, яку я не знаю. Зразки зброї, яку я бачив впервые. А кажеться, воно таке страшне, кажеться, таке якесь заумне, а виявляється і простим. Коли розкаже людина, чи то може людина просто так сказала, що воно казалося простим виявляється. Ну, а саме, ну, так, саме найкласніше, я ще раз кажу, психологічна, це от така більш стрес, в общем, впливова наша. Так, зовсім, ну, стрес, це, ну, як би мовити, нівелюється чи мотивацію, чи що, я знаю, що за мене, от, життя, мирне життя, отут люди. І ми будемо стояти, і нікуди ми не дінемося, нікого не пропустимо, блин, ніхто не прийде, блин, повз нас. Це однозначно. Нас, хлопці, мотивовані, більшість. Так, тобто підтримка тилу має важливе значення? Та ні, підтримка тилу – це важливе значення, саме так. Да. І от, що мені приємно от було, я так, так би мовити, знаходжусь на вимушеному відпочинку, що люди розуміють, якою ціною це дається. Оце от, да, і звісно, є, ну, як ми їх називаємо, вата там таке, ні, зустрічаються, нікуди без цього не дітися. Ну, а більшість, от, мені навіть соромно буває, мені місцем поступаються в транспорті, ну соромно. А жіночка каже, захисники нам потрібні живими, здоровими і повними сил. Сідай, дитина. Ну, так, дитина, ну, звісно, приємна, ну, соромно іноді. Ну, іноді соромно буває. Ну, люди, от, що це, ну, це, в самому ділі, це важливо, коли людина, котра знаходиться здесь, вона розуміє ціну того, що, допустимо, він п'є ранкову каву. Так, це не ціна в магазині, а ціна того, що там сотні тисяч бійців зараз десь на лінії зіткнення знаходяться, десь спостерігають. Так, от, і це, звісно, приємно, це дуже мотивовує. Це, ну, неабияк мотивовує.
Маємо ще буквально декілька хвилин, декілька запитань до завершення. На вашу думку, як військовослужбовця, от зараз дуже панує багато таких думок, в соціальних мережах можна читати, що мирне життя і люди, які живуть в тилу мирним життям, що вони інколи забувають про те, якою ціною, дійсно, як ви зазначаєте, є ранкова кава. Мирне життя і має бути в цих людей? Чи от, наприклад, навпаки, треба себе, скажімо, трохи вже обмежувати в чомусь? Та ну як це? Ну, а для чого ми там стоїмо? Щоб тут було мирне життя, ми для того там і стоїмо, щоб тут було мирне життя, щоб люди могли пити ту ранкову каву, щоб вони спокійно мали. Мене обурюють ці повітряні тривоги, оці рашистські кацапські ракети, оці, які. Цього не повинно бути. Для того ми і стоїмо. Це повинно. І приємно, що дуже моїх знайомих, що хто здесь залишилося, вони якби волонтерять, допомагають. Запорізький загін швидкого реагування товариства Червоного Хреста, вони взагалі от і як би мовити. І на окуповані території перевозять гуманітарні якісь. Ну, коротше, ні минути покою немає. Вони все, завжди все время возять, все тут получають вантажі, перевозять ті вантажі. Ті, котрі зараз там Гуляйпольський на напрямок, Оріхівський напрямок, де от зараз підвигаються масованим атакам от тим рашистським, що вони добляться свої арти. Блін. А вони туди їздять, перевозять людям, дають. І приємно, що от, ну, люди здесь і допомагають. Кожен на своєму місці, як би я мов. Там, в мене там, ну, ми якось теж з хлопцями там таке було у нас, ну, типа, ну, не спок, як би мовились. Ну, типа, остались там. Я говорю, та ні, говорю, кожен чоловік, говорю, на своєму місці виконує. Говорю, у мене, ну, всі роблять те, що свою справу просто. І там він в ТУ може принести набагато більше користі, ніж там він буде тут біля мене, допустимо, як ну, необученим там, або там з плохими навичками, або взагалі не стресоустойчивий, або перепугається, або ще що-то. А от в ТУ він робить те-те-те-те, і це, звісно, важливо. Це, ну, дуже важливо. З вашого досвіду, якщо розуміємо, що війна війною, але і на війні є приємні моменти, маю на увазі, були якісь курйозні такі ситуації, смішні, позитивні, які можете згадати? Та ні, ну так, щоб згадати, там, ну, ми якось кожну хвилину питаємося вільно на юмор перетворювати, щоб воно. Це, звісно, підтримуємо одне одного, там добрі жарти якісь. Як, іменно так, щоб пригадати, розказати, я не скажу, бо їх, ну, мільйон таких етих. Ось так. Тобто гумор підтримує, да, психологічний стан? Так, гумор підтримує, звісно. І, ну, як то кажуть, важливо бути на позитиві. І все. І, власне, на завершення, на вашу думку, чого б зараз не вистачало, можливо, яку допомогу, можливо, волонтери можуть допомогти військовослужбовцям? От що треба було б? Як би, от чесно, от хай воно залишиться так, як воно є. От на даний момент, ну, я скільки стикався, от все є, от волонтери везуть, те, що треба, от це от хай воно так і буде. Ну, в мене потреби не було. Да, були там якісь, сказав, надо, треба, те-те-те. Зробимо. Як тобі передати? Все, наступний дзвінок. Як тобі передати? Тобто зв'язок є, і це найголовніше? Зв'язок є, так, да, і всі допомагають. От так, ну, у нас, ну, я, як би мовити, я, ну, те, що я бачу, моя думка, що, як би його сказати, ладно. Немає, вона просто літературних слов, як цю людину, це навіть не людина, і людина не треба. Ну, я думаю, всі розуміють, про що я кажу, про очільника країни-агресора, скажімо так. Він, я думаю, що він зробив, зараз він має результат прямо протилежний, чим ті, що він хотів. Він хотів розрізнитися, розбити Україну, знищити як націю взагалі, а він, наоборот, сплотив. От я бачу, я бачу сплоченість. От, дійсно, люди як-то от, всі в місті. Такого, ну, буквально ще півроку назад такої сплоченості не було. Навіть враховуючи те, що там операція ООС, то була якось як-то отак. От вона теж внесла свою лепту в історію України і сплотила українське. А зараз, ну, це взагалі якось, от я бачу, дійсно бачу сплоченість. Тут це опять ті ж самі приклади, що місцем поступаються, поважають, як, якось як-то розмовляють, посміхаються, просто здороваємося. Ну, просто люди абсолютно ліві, яких не знаєш, перший раз в житті бачиш, отак от
всі разом. Ми разом, як кажуть, разом до перемоги. Разом до перемоги. Так. Пане Павле, я вам дуже дякую, що ви поділилися своєю історією, і слава Україні! Героям слава! Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що зараз в нашій студії знаходиться командир відділення роти тероборони 110-ї Запорізької бригади пан Павло, і говорили ми про його історію. Залишайтеся Суспільним.